Se una persona è gay e cerca il Signore e ha buona volontà, ma chi sono io per giudicarla? Vyslovy Franciska I. možno važatý chyba zradujú, a to zradujú živého Boha a jeho svätého zákona. Čomu? Na sohodňašný deň si veľký medzinárodný organizácii, jak OON, PAE, Eurosojus, je odnodumný v prosouvaní homosexualizma. Proces vyčať rýzny rezolúcii, dokumenty, postanovy, rekomendácii tak ďalšie. Koli christianský národ i ves svít majú potrebu čutý proročí holos čo do homosexualizmu, jaké je stavlenia Boha, jaké je stavlenia Svetého písania, jaké je stavlenia katolíckoj cerkvi čo do homosexualizma, vin vyslovľuje cia pozitívno čo do homosexualizma. Tým zamáňuje ves християнський світ. Для кращого зрозуміння і порівняння тої ситуації, яка склалася, або в якій живе Божий люд, церква, ми можемо привести приклад з війни. Ми завжди говоримо, що церква, Божий народ є Божа армія, воююча церква, яка воює з дияволом, з тим світом і з всяким злом тут на землі. Ну а в тій війні і в тій армії ієрархія, особливо папа, мав би зайняти роль головного командуючого, який чітко і ясно дає команди тій Божій армії, коли треба йти в наступ, коли йти в оборону, а коли треба віддихати команду вільно. В тій ситуації кожному зрозуміло, що проти такої речі, проти такого ворога, як дух гомосексуалізму, збочення, гидоти, ясно, що треба дати команду йти в наступ проти того зла. Або якщо ми вже не можемо його так карати, тому що політика світова захищає то зло, то ми повинні принаймні сказати Божим людям, які мають здоровий розум, оборонятися, не приймати то зло. І в тій ситуації він, як головнокомандуючий, дає цілком протилежні команди. Тим, що позитивно висловлюється в сторону гомосексуалізму, він ясно вводить замішання і обманює всю ту Божу армію і замість тої команди до бойової готовності і до захисту він дає команду вільно, немає ніякої небезпеки, може відпочивати, а ворог в тому часі йде і захоплює от Божий народ і ліквідує. Франциск I своїми заявами в мас-медіа недвозначно висловив явну єрес. Він сказав, знову повторюю, недвозначно, що гомосексуалізм є легальна сексуальна орієнтація, така сама, як гетеросексуальна, як і скоро Бог. Він також недвозначно своїми твердженнями сказав, що священники можуть бути гомосексуалісти, це є легально, тільки не сміють практикувати гомосексуалізм. Подібно, як не можуть нормальні люди допускатися гріха. Це є виразна єресь, якою він збунтувався проти Бога, проти Божих заповідей. Мусимо чітко сказати, що Боже Слово і вся традиція церкви говорить, що гомосексуалізм як такий є зло, явним злем, яке Бог не хоче. Бог не сотворив людину гомосексуалістом. Гомосексуалізм людина набуває двома способами. Найперше хочу сказати, що вся традиція церкви і Боже Слово, і наш досвід екзорцистів свідчить про те, що гомосексуалізм є спричинений дуже сильним нечистим демоном. Є то демон, який нарушує і людську психіку, так що людина, коли то демона прийме до себе, думає, що має пожадливість до тої самої статі, як він сам. Отже, гомосексуалізм набувається найперше власною виною і гріхом тих людей, коли, по-перше, вони займаються гріхами проти першої заповіді, магією, віщуванням, окультизмом,
Чи відкриваються на язичинській, тобто поганській релігії і практикують їх. Друге є, якщо вони живуть неморально, збочено, приходить дуже сильно чистий демон і вселився в них, і ті люди доходять до того, що зауважують, що мають гомосексуальні якісь пожадливості, потяги до тої самої статі. Другий спосіб, який може увійти той демон до людини, є через спадкоємство. Тобто, якщо батьки, прабатьки, прапрабатьки займались магією, вищуванням, окультизмом, порушили в такий важливий спосіб першу заповідь, або були самі гомосексуалісти чи якісь транссексуалісти і відкрили стоп демону, чи жили дуже нечистим способом життя. В першому випадку людина мусить, коли сама то набула власною виною, чинити ясне, однозначне покаяння, яке полягає в тому, що мусить назвати вже ту схильність гомосексуальну гідотою, яка спричина демона, мусить відділитись від того демона, відректися його, протиставитись, бути в правді перед Богом, ту схильність саму вже називати злом і боротись проти неї. В другому випадку, коли ту людина набула, і набула як спадкоємство, тобто не є то його вина, але є то вина батьків, тоді, коли та людина зауважить такі в собі схильності, має то демона відректися, згідно Божого слова, протиставити з йому і так само чинити покаяння, тобто молитва, здоровий піст, а особливо бути правдивим і щирим перед Богом, називати цю схильність гомосексуалізму огидністю і боротись проти того демона тих спокус. В одному і другому випадку, якщо та людина таке зробить, означає, що дійсно любить Бога і шукає Його, якщо назве це гідотою і бореться проти того, в одному і другому випадку, коли таке зробить, побачить, що той дух відійшов і людина стане вільна і вже не має тих гомосексуальних схильності. Само собою, та душа ще є ранена, психіка в певній мірі може бути нарушена, і людина мусить ціле життя робити покаяння, подібно як наркоман чи алкоголік, який був визволений від цього, мусить ціле життя бути таким абстинентом, боротись, уникати нагоди того гріха, не сміє під такий алкоголік, знаємо, що мусить вже уникати взагалі будь-якого алкоголу, наркоман мусить уникати всіх тих місць, друзів, інших людей, де він міг знову тому відкритись, тому що та людська психіка, доки цілковито зцілиться, вимагає якийсь час і також спосіб життя, і також здорову християнську спільноту. Подібно це і з гомосексуалізмом. Можна то також все є з тим пов'язане, та той гріх проти першої заповіді показати на тому прикладу, як, наприклад, хтось займається, тобто побачив собі здібності, схильності до окультизму, має якісь паранормальні сили, про яких Бог говорить, що це є демони. Якщо людина це собі побачить і відречеться цього, ті сили відійдуть, якщо протиставиться проти тих демонів, і ті здібності, сили, ті цілітельське, екстрасенське, паранормальні, зникнуть, а людина стане свобідна. Ми то бачимо, наприклад, у апостола Павла, який вигнав демона з тої дівчинки у Філіпах, і вона стала свобідна, і ті здібності відчувати і бути ясновидцем зникли. Подібно, коли людина покається з гомосексуалізму і протиставиться тому, ті демони відійдуть, людина стане свобідна. Якщо, але, людина назве ті схильності гомосексуалізму нормальною орієнтацією, якщо скаже, що це є нормально, тоді допускається бунту проти Бога, який це називає огидністю. Практично приймає іншу науку, інше Євангеліє і бунтується проти як природному, так Божому закону. Це зробив Франциск І. Він собі узурпує авторитет намісника Христа на землі, тобто в авторитеті Христа сказав, що от та демонічна залежність є Богом
Створена сексуальна орієнтація така сама, як гетеросексуальна, і дана від тоді на те, що священники можуть бути гомосексуалісти, але мусять стримуватися. Навіть сказав, що якщо але такий священник провинився і згрішив, тоді хай йому всі простять, і ті жертви, ті діти, і священник далі має бути священником. Це є наступна єрес і великий бунт проти церкви, проти Бога Франциска І, тому що від початку, коли почала існувати церква, є ясне правило, якщо будь-який священник, чи єпископ, чи навіть кардинал би допустив гомосексуального вчинку, мусить бути суспендований, тобто є позбавлений свого духовного стану і ціле життя має робити покаяння за те, що таке зробило. Ну вже ніколи не може бути священником. І він практично дозволяє тим священникам залишити священниками і далі нищити дітей. Тут є дуже важлива також річ зрозуміти саму природу того гомосексуалізму. Ми вже сказали, що за тим є сильний дух, демон, нечистий. Якщо людина є нормально орієнтована, як муж і жена, тобто є здоров'я, і тим більше, коли вони приймуть Ісуса Христа, свого Спасителя Господа, і отримають силу Святого Духа, яка перебуває в ньому, для них, для таких людей, нормально орієнтованих, Богом створеної орієнтації, муж і жена, якщо вони мають собі силу Святого Духа, тоді досить легко їм удається протиставляти спокусам, чи то в думках, чи в ділах. І якщо вони одружені, зберігати подружну вірність. І якщо ще не одружені, тобто чисто зустрічатись, чи до подружнього життя жити в чистоті. Або якщо вони вирішують жити як монахи, монахині, зберігати ту непорочність, чистоту без ніяких пошкоджень здоров'я чи пошкоджень душі, є то нормальним, здоровим способом життя. Бог дає ту силу і людина є спосібна зберегти ту чистоту і Божі заповіді зберігати. Натомість гомосексуаліст, так званий, який має собі того демона гомосексуалізму, це не є натуральна орієнтація, який, власне, прийняв того демона, має нарушену і духа, і душу. Його думання є сильно під впливом демонічних сил. І та людина і теоретично, і практично неспосібна зберігати так звану, як вони то говорять, неактивність сексуальну. Та людина є одержима і вона закономірно, коли має нагоду, хоч і можливо, в перших етапах хоче протиставлятись, той демон її перемагає, і вона, якщо має нагоду, якщо йдеться про священників, в найбільшому випадку зловживає тих дітей і хлопців, як ми про це бачимо в тих всіх скандалах по всьому світі. І в такій ситуації, якщо Франциск І закликав молодь, на тому світовому дні молоді в Ріо-де-Жанейро закликав її, щоб робила хаос і революцію і протиставила з тим традиційним способом, тобто робити революцію і хаос, не майте відвагу і бути щасливі. Тобто в контексті того всього він говорить, майте відвагу протиставитись тим ще традиційним законам Божим, людським і просунути той гомосексуалізм до світу, своє життя, майте відвагу робити революцію і ще ті рештки того, що ще залишилось трошки в церкві якось здорового в людях, так як тепер то Євросоюз і Америка нарушили всі принципи моральні в людях. Даріна практично говорять, про ту змусили всіх людей прийняти гендерне думання, тобто що всі різні збочення на почві статевості, то є транссексуалізм, гомосексуалізм, лесбіянство, чи некрофілія, педофілія, що це зовсім нормальне. От таке, в такому контексті залишилось тільки дуже мало
можна сказати, людей, які твердо, чітко стоять на том, на Божих принципах, що всі ті речі є збоченням. Або про ювенальну юстицію заставляв прийняти, що це нормально, забирати люблячим батькам дітей і їх нищити, портити тими збоченими педофілами і гомосексуалістами. Отже, в тому контексті, коли папа закликав молодь до революції, до хаосу, от вже ті слова є самі негативні, і він кличе, він всі добре з них розуміли. От майте відвагу просунути рокову музику як нормальну, всяке розбещення життя як нормальне, просунути гомосексуалізм як нормальний, просунути своє життя і суспільство, все те, що дотепер Бог і Божі закони показували як зло, ви маєте відвагу то все скасувати і ті рештки того добра і правовір'я і любові до Бога знищити, і маєте відвагу якось прийняти і просунути духа Антихриста і сатанізм і будьте щасливі. От в такому контексті ми бачимо, що Франциск І є один з Антихристів, який прийняв духа Антихриста і просуває прихід Антихриста, про якого Біблія говорить, що наш Господь Ісус його знищить своїм другим приходом і дихом своїх уст. Цією підступною фразою «Хто є такий, щоб судити гомосексуалістів?» Франциск І сам себе осудив, що він не є Божим слугою і Божим пастирем. Тому що Бог є той, який виніс вирок на гомосексуалізм і сказав, що це є гедота. І в Новому Завіті, і вся традиція осуджує, що це є зло, і що проти того зла треба боротися, перед тим злом треба захоронятися. І, власне, церковні пастирі, провідники в першу чергу є ті, які говорять, що це є зло, які карають і словом, і навіть реальними карами фізичними, щоб це зло викорінити і щоб проти того захистити, проти тої інфекції захистити здорове суспільство, здорове тіло. На його питання Франциска І, хто я такий, щоб я засудив гомосексуалістів, Боже Слово йому виразно говорить, що а хто ти такий, що бунтуєшся проти Бога, проти Божих законів? Бог назвав це огідністю, і тому то є гідота. І також Боже Слово Франциску І відповідає, хто ти такий. Ти є збунтований проти Бога, ти є антихрист. Живемо у часи, коли міжнародні організації, як ООН, Євросоюз, ПАРЄ, допускаються тих найтяжчих злочинів во ім'я захисту прав людини, во ім'я захисту прав дітей. Зловживаючи ці фрази, вони допускаються тих найтяжчих злочинів. Можемо це показати з конкретних фактів. В 1994 році Євросоюз прийняв документ, який проголосив рівні права для гомосексуалістів і лесбіян. В 1994 році Європейський парламент дав наказ для всіх держав-членів Європейського Союзу, щоб вони не перешкоджали створюванню одностатевих пар і адопції дітей з боку гомосексуалістів. В 1995 році ООН прийняло документ, на основі якого порушування так званих прав сексуальних меншинств є включено в список порушення основних прав людини. У 2001 році Європейський парламент віддав рекомендацію для всіх держав-членів Європейського Союзу, щоб вони прийняли закони щодо одностатевих пар. В 2006 році Європейський Союз прийняв закон, резолюцію щодо гомофобії в Європі. В 2008 році ООН прийняло на своєму згромадженні прийняло постанову, коли перший раз в декларації проголосило сексуальну орієнтацію і гендерну ідентичність
як права людини. В 2011 і 2012 році Європейський Союз і ООН приймають резолюції, декларації, де твердим способом на політичному рівні вже просовують гомосексуалізм як такий. Сексуал, різноманітні сексуальні орієнтації, гендерну ідентичність. Це не так просто. Чому? ООН впроваджує, щоб уже в школах було впроваджене сексуальне виховування. Дітей заставляють мати гендерне думання, тобто забороняють їм бути хлопчиками і дівчатками. Заставляють батьків, наприклад, в Німеччині, щоб вже від дитячого віку займалися з дітьми онанізмом. Батьки, які б не займалися з дітьми онанізмом, будуть засуджені, бо, мабуть, створюють злочин проти власних дітей. Батьки, які б хотіли захищати своїх дітей перед гомосексуальним вихованням в школах, є засуджені як гомофоби. Оце є змістом цих резолюцій і декларацій. Засуджувати людей, які мають здорове думання, які є здоровими чоловіками і жінками. А засуджувати усіх, які просто ставляться твердо гомосексуалізму. Нова резолюція ПАРЄ під номером 1948 з 2013 року, вона є того явним доказом. Чому? Вона криміналізує усіх, які протиставляться будь-якою формою гомосексуалізму, різноманітним сексуальним орієнтаціям, які є згідно Божого писання збоченнями. Будь-яка людина, чи батько, чи матір, чи різноманітні політики, політичні партії або держави, які хочуть захищати дітей перед гомосексуалізмом, які хочуть захищати молодь перед гомосексуалізмом, цими явними збоченнями, називаються гомофобами. Ця резолюція застерігає перед так званою гомофобією і трансфобією. Що мають на увазі? Вони закликають до того, щоб в рамках так званого рівних прав і недискримінації були прийняті політичні і законодавчі міри для засудження гомофобії і трансфобії. Насправді, йде про засудження тих, які хочуть захищати те, що є природне, те, що є нормальне, здорові відносини між чоловіком і жінкою, здорові відносини між батьками і дітьми. Ті, які хочуть це захищати, ті є засуджені і твердо карані. Ця резолюція закликає до того, щоб були прийняті закони, які б притягли до кримінальної відповідальності тих, які опираються гомосексуалізму, трансгендеризму і транссексуалізму. Закликається резолюція до того, щоб силові структури, правоохоронні органи проходили спеціальною підготовкою, щоб вони в суспільстві викорінювали тих людей, які хочуть захищати своїх дітей перед гомосексуалізмом і трансгендеризмом. Наступне, є тут заклик до того, щоб були створені спеціальні бази даних для того, щоб були зареєстровані всі люди, які є так звані гомофоби або трансфоби. Тобто люди, які мають здорові думання. Я питаюся, для чого? Щоб потім робилися ідеологічні чистки, щоб ці люди були через позовні заяви притягнені до кримінальної відповідальності. Ця резолюція закликає до того, щоб були створені спеціальні механізми для подачі позовних заяв щодо людей, які є так званими гомофобами або трансфобами. Іншими словами, все, що є природне, все, що є здорове, все, що є Боже, правдива любов між чоловіком і жінкою, правдиві і здорові сімейні відносини, є на основі цієї резолюції засуджено як злочин. Ця резолюція чітко і явно заявляє, що політики, держави, батьки, які би хотіли захищати своїх дітей перед гомосексуалізмом, перед лесбіянством, перед трансгендеризмом, є злочинцями. Чітко і явно заявляє, робить з них злочинців і хоче їх притягнути до кримінальної відповідальності.
Це є явний бунт проти Бога і проти Божого закону. Ці речі є відомі і Францискові першому. І він своїм проголошенням, хто я такий, щоб судити гомосексуалістів, він чітко поставився проти Бога, проти Божих законів. Він сам став злочинцем проти Бога. Він сам став бунтівником проти Бога. Це ясне свідчення про сучасну ситуацію. З одного боку, міжнародні організації, декларації, резолюції, які є явним бунтом проти Бога, співпраця Франциска І з цим бунтом, і з другого боку, істинно ті, які захищають Божий закон. Кожна людина в цьому світі, кожен священник, кожен єпископ, кожен кардинал, сьогодні стоїть перед вибором. Вибір дуже простий, вибирай. Бог перед тебе ставить життя і смерть. І каже тобі, вибирай життя, щоб ти жив. Ми повинні слухати Бога, Божий закон. До цього Бог тебе сьогодні закликає, щоб ти слухався Його, єдиного всевишнього Бога, щоб ти дотримувався Божого закону і не боявся тих, які насправді злочинцями. ООН, Євросоюз, ПАРЄ, Франциск І. Фразою «Хто є такий, щоб судити гомосексуалістів?» він має на меті ясну ціль – отупити і, немов би, паралізувати всю теперішню таку критику на гомосексуалістів, тому що є багато ще політиків, які виступають, борються. Він цією фразою і своїм авторитетом, який узурпував, він хоче паралізувати весь той такий актив, який направлений проти того збочення і проти оцієї, немов би, зарази. Тому що він добре знає, що тепер усі ті збочинці, а головне усі ті лобі, які просувають оце збочення, цей гріх і цей злочин по цілому світі, вони через ті різні свої мас-медіа, вони почнуть атакувати і тих політиків, і тих активістів, які, хто ти такий, бачиш, сам папа не засуджує їх, сам папа їх толерує, сам папа їх бере в опіку, немов би. А хто ти такий, щоб тепер ставити себе понад папу? Тобто він зробив злочин подібний, як то робить найвищий, наприклад, експерт в медицині, який зобов'язаний, який має знання і уряд, то, чи не мов би, диплом того, щоб сказати, це яд, це лікує, а це приносить заразу і отруєння. Уявимо собі, що такий найвищий експерт зловживає той свій уряд і на яд він говорить, що це є нормальний лік. Така заява, яка розійшлася по цілому світі, тепер стане, не мов би, такою емблемою у боротьбі проти всіх тих нормальних людей, проти всіх тих нормальних активістів, які хочуть захоронити суспільство чи власних дітей перед тим збоченням, перед тим злом. Хотів би тепер показати на злочинну зраду Ватикану, зраду на живого Бога і Божих законів на протязі останніх більше як 60 років. Що маю на увазі? Конкретно, коли Кінзі виступив офіційно з висновками своїх збочених досліджень в області сексуального життя, Ватикан мовчав і до сьогодні мовчить. При тому дійшло там під час тих досліджень до найтяжчих злочинів на дітях. Кінзі там викликав оргазмус у малих дітей, які мали тільки пару років, декілька місяців. Він тим займався відкрито і прямо. Ватикан мовчав на ці збочення. Ватикан мовчав, коли в 60-х роках почалася сексуальна революція, якраз на основі цих збочених досліджень Кінзіо. До сьогодні мовчить Ватикан на ці жахливі злочини. І не сказало ні одного слова. Коли в 69-му році почався бунт гомосексуалістів, і почали практично впроваджуватися гей-паради в суспільстві, маю на увазі те, що почалося в Сан-Франциску, Ватикан знову ж мовчав. Коли створився специфічний рух ЛГБТ,
Ватикан знову мовчав і прикривав ці злочини своїм мовчанням. Причому йшлося про тверде просування гомосексуалізму в суспільстві. Коли в 73-му році асамблея в Америці, в США, виключила зі свого списку психічних порушень гомосексуалізму, бо суспільство і, зокрема, політичні круги тиснули на цю нову асамблею, Ватикан знову мовчав. Знову ж мовчав. Коли потім дійшло до твердої пропагації і просування гомосексуалізму, різних сексуальних збочень під видом так званої сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, з боку ООН, з боку ПАРЄ, з боку Євросоюзу, Ватикан знову мовчав. Мав своїх представників в ООН на різноманітних асамблеях. Мав своїх представників в ПАРЄ, мав своїх представників в Євросоюзі. А все ж таки мовчав. Чому? Бо зрадив Бога і зрадив Божий закон. Коли на сьогоднішній день є вже відомі наслідки гомосексуалізму в житті суспільства, коли церква, католицька церква, має вже свій власний жахливий досвід з гомосексуалізмом, з педофільними священниками, коли один психолог, який робив дослідження, просто чому ці священники допускався таких злочинів, дійшов до висновку, що 100% цих педофільних злочинців, священників, були гомосексуалістами. Католицька церква вже з тим має досвід. І Ватикан мовчить щодо гомосексуалізму, так званих сексуальних орієнтацій, що не є ніщо інше, як гідота і збоченість. Ватикан мовчав і мовчить до сьогодні. Коли в 2011 році соціальна служба Німеччини віддала 38 500 дітей в руки гомосексуальним парам, Ватикан знову мовчав. Коли ювенальна юстиція, соціальні служби по цілому світі забирають дітей, віддають їх різноманітним збоченцям, Ватикан мовчить. У Франції від того часу, коли почала діяти ювенальна юстиція, було забрано більше як 2 мільйони дітей. Кому ж вони були віддані? В прийомній сім'ї, в яких вони кочують, від одної прийомної сім'ї до другої. Віддані є гомосексуалістами і педофілами. Ватикан мовчить. В системі ювенальної юстиції в примусовому режимі через ООН їхні декларації просуваються в усіх державах. Ватикан мовчить. Мільйони дітей вже були віддані в міжнародний бізнес з органами. Діти були розкрадені на органи. Ватикан мовчить. Доки буде мовчати ця злочинна структура, яка називає себе структурою, основною структурою католицької церкви? Злочинці, збоченці, які зрадили Бога, зрадили Божий народ. До того мовчання, про яке говорить владика Тимотей, хіба можна з іронією додати таку фразу, що Ватикан вже перестав мовчати? Бо з тою заявою, яку зробив псевдопапа Франциск, виглядає, що Ватикан перейшов в іншу стадію того потурання зла гомосексуалізму. Своєю заявою він вже почав активно захищати і пропагувати своїм авторитетом, пропагувати оце зло і явний гріх.